Ну і, власне, про що обіцяли на початку інформаційної години, про калькулятор вакцинації. Відтепер свою чергу на вакцинацію від коронавірусу можна розрахувати в математичному варіанті. Інженер Валентин Туків і аспірант-математик Мацей Ковальський придумали спеціальний калькулятор, який, виходячи з ваших даних, визначає, яким за рахунком серед українських громадян вас можуть вакцинувати. Калькулятор визначає приблизний місяць і рік вакцинації, враховуючи такі параметри, кількість вакцинованих в Україні за день або тиждень, час, який потрібен для вакцинації дорослого населення і відсоток українців, які планують робити щеплення. Журналісти видання «Страна» вирішили підрахувати, яким в черзі виявиться, наприклад, їхній співробітник. Вихідні дані були такі: 29 років, не медпрацівник, без хронічних захворювань, не є соцпрацівником або працівником сфери освіти. З урахуванням того, що зараз вакцинують близько 16 тисяч осіб на тиждень, а серед українців приблизно 43% охочих, то результати виходять такі. Вакцина журналісту дістанеться між 2040 та 2056 роком, а в черзі перед ним, згідно з розрахунками калькулятора, більше 8 мільйонів осіб, які також очікують на вакцинацію. Ось такі дані, чекайте, може дочекаєтесь. Ну, власне, так. Але, як свідчить досвід одеських наших колег, зокрема, і громадських діячів, вакцинуватися можна і швидше. Ну, принаймні, можливо, їм пощастило, можливо, в Одесі ця система діє досить більш прозоро, ніж, ось, приміром, з'ясували колеги з видання «Страна». Але, ну, тим мова не менш. Йде про те, що дочекатися своєї хвилі, якщо ось. Зараз же, офіційно. Ну, фактично, зараз йде перша хвиля вакцинування, і мають вакцинувати лише медпрацівників, які працюють з коронавірусом. Але просто ті люди, які зараз не медики, але отримали щеплення, їм просто, ну, залишки дісталися. Ну, в Україні, якщо чекати офіційно, без будь-яких, ну, будь ласка, давайте швидше, ну, ми ж знаємо одне одного, ми ж знайомі, ми ж колеги, то, власне, чекати можна довго. І на чергу в дитячому садочку, і до школи піти не в 7 років, а дещо пізніше. Ось така ситуація, мабуть, йде, власне, із цього виходить. Ну, тож наша журналістка... Скільки так чекати, так. Також захотіла дізнатися і наша журналістка Анастасія Півоварчук. Вона спробує розрахувати своє місце в черзі на вакцинацію. Тож, Анастасія, вітаємо тебе. Розповідай, будь ласка, в якому році ти отримаєш вакцину, якщо ось вірити цьому калькулятору. Вітаю, колеги, я недалеко від вас відійшла, все для того, щоб показати вам свої результати. Насправді, я вже цей розрахунок зробила ще вчора, тому що мені було досить цікаво, якби я була в черзі захочих провакцинуватися, якою, коли б насправді це відбулося. Ну, ось зараз прошу показати, як виглядає сам цей калькулятор. Ця програма називається «Омні-калькулятор». І ось, давайте, на моєму прикладі я вам покажу, все ж таки, коли я отримую ось свою дозу вакцини. Мені 22 роки, і з усіх ось цих пунктів, насправді, у мене є деякі хронічні захворювання, і я ввожу ось тут відповідь так, що вони дійсно у мене є, і ось нижче одразу з'являється результат. Отже, переді мною буде від 5 до 8 мільйонів людей, хто буде в черзі переді мною, а все ж таки перший етап вакцинації в мене буде з 33-го року по 39-й рік. Тобто дочекатись мені, напевно, буде дуже складно. Це, насправді, дуже довго. А ось другий етап вакцини в мене пройде з 33-го по 40-й рік. Давайте припустимо, що мені 40 років, я вагітна і я соціальний працівник, до прикладу. Ось. Отже, тут зовсім інший результат. Насправді, якби я була вагітна, я була соцпрацівником, то я б вже цього року провакцинувалася, і це сталося вже в липні-серпні цього року. Це ось перший етап, і другий етап у мене вже пройшов через місяць. Тобто з серпня по жовтень місяць. Ну, насправді, прочитавши, взагалі ознайомившись з усіма умовами, котрі надає цей сайт, насправді всі ці результати досить такі непрості,
ну, плавучі, скажімо так, тому що все залежить від того, чи може змінитися, наприклад, популяризація серед населення ось вакцини, тому що ми знаємо, що ось готові всього 43% людей провакцинуватися, котрі дійсно свідомо на це йдуть, але справа в тому, що запис на вакцинування, він не є повністю таким достовірним, тому що людина в процесі очікування взагалі може передумати. І ви в черзі, коли вже, наприклад, через 5 років, ви вже можете трошечки наблизитися до свого ось цього дня важливого, коли ви зможете все ж таки провакцинуватися. Ну і говорять ось спеціалісти, саме тут в цьому сайті зрозуміло, що вони дещо навіть підштовхують людей до вакцинування, говорячи, що ну необхідно робити вакцинування для того, щоб створився такий імунітет загальний у людей, так само як від грипу. Але для цього потрібно, щоб пройшло дуже багато часу. Стосовно мого колеги з видання «Страна», він дійсно показав свої результати. Він до 59-го року мав би провакцинуватися. Чи це дійсно чи дійсно такі дані є на зараз, незрозуміло, тобто достовірно підтвердити їх просто неможливо. Тому насправді нам залишається просто ось спостерігати за тим, як швидко виробляється вакцина, в якій кількості вона надходить, і насправді спостерігати за тим, як реагують організми людей на цю вакцину, тому що насправді можуть бути різні побічні ефекти. Проте все ж таки медики досі наполягають на тому, що це все нормально, тобто це безпечно, тому будь ласка, приходьте, вакцинуйтеся для того, щоб згодом всі перейшли цей такий важливий і складний етап в житті, для того, щоб все ж таки відкрилися всі кордони і всі змогли ось ставитись до цього коронавірусу, як до звичайного грипу, і вже його не боятися. Ну, поки що ось такі справи у нас, колеги, передаю слово вам. Можливо, ви також розраховували на цьому калькуляторі термін, коли все ж таки ви зможете також провакцинуватися. Чесно скажемо, Настя, дуже дякуємо тобі за те, що ми лише от щойно вчора буквально дізналися про те, що він існує. Так, це нова ініціатива від двох фахівців, але мені здається, що власне на твоє місце в цьому калькуляторі, в цьому такому подіумі, так, щепленому поводі, впливають кілька чинників. Зокрема, те, що незабаром в Україні з'явиться ще одна вакцина від Sinovac китайська, відтак твоє місце може посунутися в бік пальми першості, і ти можеш стрімкіше розраховувати на своє місце у щепленні. Ну і також, власне, буде відповідна кон'юнктура з точки зору охочих вакцинуватись, можливо, їх побільшає, але це можливо. Так, дійсно, знаєш, так швидко все змінюється, що зараз щось розрахувати майже неможливо. Це як розраховувати так, вартість розмитнення автомобіля на євробляхах. Сьогодні одна вартість, завтра вводиш ті ж дані вже зовсім інша. Відтак, відстежуйте і будьте знати більше. Ну і давайте почитаємо, що пишуть у соціальних мережах з цього приводу. Ось перший дописувач на нік Вік Ро написав такий коментар. Цей калькулятор не враховує, що діє щеплення всього близько 6 місяців. Тож той, хто прищепився сьогодні, через 7 місяців – повтор. І знову перші. Висновок вакцинації ніколи не закінчиться, що тішить певні держоргани і певні приватні фірмочки. Висловився ось цей дописувач. Коментатор Михайло Габера пише таке «Дожити б до вакцинації». Оптимізм вирує в ефірі. Андрій Гаркавець також прокоментував, через 3-4 місяці, думаю, кожен охочий зможе її зробити в той день, коли побажає. До чого тут ця статистика? Основний показник – це кількість вільних у доступі доз. Абсолютно погоджуємося з цим коментарем. Алекс Тревелер запитався, ну ось у них вже в наявності є 500 тисяч доз, вже 2,5 тижні. Багато вакцинувалися? Ось таке питання. Тарас Озарко висловив таку думку. Метод кавової гущі дає більш точну дату вакцинації, ніж цей калькулятор, вважає цей дописувач. Інна Логан вважає. Ну і добре, подивимося ще, як воно позначиться на здоров'ї вакцинованих. Так, ну це найпоширеніша, нагадаємо, думка. Я почекаю кілька місяців, може півроку, максимум рік, подивлюсь, як воно впливає на здоров'я тих, хто вакцинувався, а потім, можливо, і сам вирішу щепитися. Ось така поширена думка – це більшість наших співгромадян. Владислав Голошапов написав, мені аж 2056 рік прописало, і щось мені віриться.
Варто зазначити, що 25 лютого в Одеській області офіційно розпочалася всеукраїнська вакцинація проти коронавірусу. Українці можуть записатися онлайн до листа очікування щеплення від COVID-19 завдяки українському додатку «Дія». Про це повідомив у своєму фейсбуці віце-прем'єр-міністр і міністр цифрових трансформацій України Михайло Федоров. До листа очікування може записатися кожен мешканець України. Процес безкоштовної реєстрації триватиме не більше 2 хвилин. Після його завершення користувач отримує повідомлення про дату, час та місце щеплення. І про процес вакцинації нам готовий розповісти керівник проєктів Всеукраїнської ради захисту прав пацієнтів Віктор Корогод. Пане Вікторе, вітаємо вас. Доброго дня. На жаль, вакцинацію сьогодні сприймають як якийсь чудодійний рецепт, який вирішить всі проблеми, які стоять перед суспільством, перед системою охорони здоров'я, яка у нас є у досить такому незавидному положенні. Хочу наголосити на тому, що вакцинація – це лише один невеличкий компонентик, який теж вирішує проблему, але ми зосередилися лише на вакцинації, і у нас практично немає нічого для того, щоб мати і спостерігання за цими пацієнтами, які є із групи ризику, і за тими, які мають ускладнення із цієї групи, і так далі, і тому подібне. І тому, на жаль, ми маємо фетиш у вигляді вакцинування, але це вакцинування, воно не вирішує проблеми суспільства, охорони здоров'я і забезпечення і ресурсного, і інтелектуального, і кадрового цієї галузі. Пане Вікторе, давайте ми торкнемось цими калькулятором, бо всі, бачимо, останню добу схопились за цей ресурс, і тепер вираховують, коли ж їм пощастить бути вакцинованим. 2056 рік, 2040, 2028, цифри різні. Чи варто довіряти цим даним? На жаль, хочу зазначити про вакцинування. Вакцинування – це отакий пробний тест, невелика якась, не дуже потужна доза агенту, який дозволяє потренувати систему імунітету пацієнта. І внаслідок того, що у нас, крім цього, дуже агресивно розповсюджується і мутує сам збудник, середній українець має досить високі шанси бути природнім чином інфікованим, не чекаючи кінця цього року. У середньому так. Тому якщо впродовж найближчих 3-4 місяців українці не отримають оце вакцинування, то дуже висока вірогідність того, що вони отримують у природним шляхом. Але ж вакцинування, але ж, власне, певні структури, там, міжнародні структури, перетин кордону, прикордонники, вони вимагатимуть вакцинування, а якщо це не обов'язкова умова для, власне, нормальної життєдіяльності, то чи коректно запроваджувати ось такі ймовірні паспорти вакцинації, які діятимуть в межах, зокрема, Європейського Союзу? Паспорт вакцинування – це технічний засіб, який дозволяє проводити контроль. І все ж таки це позитивна річ. Але не треба в цьому зосереджуватись, тому що система охорони здоров'я – це не тільки паспорти, це не тільки вакцинування, а це велика система якихось заходів, за які повинні виконувати держава. А ці, наприклад, люди, які не зможуть собі зробити щеплення, ну, через об'єктивні причини, можливо, в них є якісь протипоказання, вони, виходить, що не зможуть виїхати до Європи, наприклад, бо не будуть мати ось цей паспорт вакцинації, про який згадав мій колега, так? Це не є велика проблема, яким чином вони отримують вакцинування або з держави, або комерційним шляхом. Я думаю, кому буде потрібно виїхати до Європи, вони знайдуть спосіб отримати вакцинування у той чи інший спосіб. Скажіть, будь ласка, яка основна причина гальмування процесу вакцинування в Україні? Навіть найпесимістичніші прогнози Міністерства охорони здоров'я не виправдовуються. І чи покращить ситуацію поява на ринку китайської вакцини Sinovac? Це не є принципово, яка є вакцина, хто її виробник. Але справа в тому, що у нас оце питання занадто заполітизоване. І ми, в принципі, відкидаємо будь-яку ймовірність працювати із російськими вакцинами. Ми відкидаємо можливість працювати із якимись Pfizer-ами.
вакциною виробництва Pfizer, але не тому, а тому, що ця вакцина вже ф'ючерсними закупками була пообіцяна і отримані гроші за неї у інших країнах. Тому скоріше, ніж вересень, жовтень, в принципі, ми не можемо. Тобто ми можемо говорити лише про ті вакцини, які є на вільному доступі, на вільному ринку. В даному випадку це китайці і в даному випадку це індуси. Угу. Такі вакцини. А можете пояснити, будь ласка, ось начебто і інформації вже чимало, але все ж таки багато людей не розуміються в тому, як діє вакцина. Так само, як від грипу, тобто якщо навесні вакцинувався, то наступної весни треба буде ще раз вакцинуватися? Чи це раз зробив і вже надовго вистачає? Ні. Я хочу сказати, що у кожної людини це по-своєму, так? У кожної людини зберігаються вироблені на збудник або на вакцину антитіла впродовж певного часу. І у різних людей це є різні провіжки. Ми не маємо ще статистичних таких, неможливо було мати таких досліджень, але приблизно 7-8-10 місяців зберігається та кількість необхідних антитіл, які захищають пацієнта, людину в середньому, да? В середньому людина середнього віку, середнього стану здоров'я і так далі. Тобто приблизно так само, як якщо людина захворіє і в неї ці антитіла виробляться природнім шляхом. Так. Дякуємо вам, пане Вікторе, за коментар. Одеса Лайф. З приводу актуальної ситуації з вакцинації та перспектив цього процесу. Поговорили і про калькулятор, який запровадили. Тож шукайте і розраховуйте, коли вам пощастить, якщо все ж таки ви схиляєтесь до того, що щепитися потрібно. Керівник проєктів Всеукраїнської ради захисту прав пацієнтів Віктор Корогод щойно поговорив із глядачами Одеса Лайф.